Вітаю! Сьогодні хочу показати та поділитися своїми враженнями на нову для мене палетку Наташі Денона Яка. Ця палетка вже давно не нова на ринку, вона вийшла в травні 2023 року. Тільки зараз в мене з'явилася можливість її купити. Звичайно, будуть сводчі, будуть враження, також я її порівняю з декількома палетками, та в кінці будуть макіяжі, які я з нею зробила. Давайте переходити до сводчів. Я би хотіла сводчити не по рядкам, а саме по кольоровій історії, тому що мені здається, що вона достатньо репетитивна. Колір акація, колір тіпу, колір цитрін, колір фюші, волі, іксія, колір каму-каму, калатія, Willow і Flex. І шимери Плантезія, Коморебі, Illusion, Ray та Макія. Я б не сказала, що ця палетка мені прям не подобається. Вона гарна, мені подобаються деякі кольори, але для мене, по-перше, не вистачає затемнення, по-друге, вона завелика. Мій улюблений відтінок з цієї палетки – це ось цей каму-каму, він дуже яскравий, і я його часто використовувала у внутрішній куточок. Два відтінки ось ці, мені здається, дуже схожими. Я б хотіла, можливо, один виконати і замінити його шимером. Всі шимери тут на мені гарно трималися, крім, звичайно, найцікавішого, найяскравішого Коморобеї. Він трошечки на мені скочувався. Мені не подобається, наприклад, ось цей сатиновий і ось цей сірий, тому що я не користуюся такими кольорами. Ось цей Cream to Powder мене розчарував, тому що він недостатньо темний і не нашаровується. Ось цей колір прикольний, він дуже яскравий, але я його використовувала тільки як акцент. Я б з неї взагалі зробила 9. Сюди б замінила каму-каму, ось цей яскравий. І замість цього тепло-коричневого замінила б ось цей зелений. І була б дуже така гарна, цікава 9 тіней. Загалом я рада, що я її спробувала, але от ще б раз я її не купляла. Давайте її порівняємо з іншими палетками зеленими, які в мене є в колекції. Від Unearthly Sorcerer's Smoke, мені здається, тут є схожий, наприклад, ось цей відтінок та ось цей відтінок. Вони достатньо схожі. Давайте ще ось цей зробимо. Цей більш теплий. Цікаво ось цей порівняти та ось цей Cream to Powder. Вони трошечки схожі. Prophecy порівняємо з Наташою Деноною Волі, Іксія та ось цим Cream to Powder. І, звичайно, темніше порівняємо коричневі. Цей більш теплий. Щодо шимерів, тут небагато з чого можна вибрати. З Unearthly дуже яскравий зелений і, можливо, ось цей, він не такий зелений. На мою думку, в Unearthly більше різноманіття. Бо тут є і рожеві, і зелені, і навіть один фіолетовий. І ще одна палетка тепло-зелена від Sinch Beauty. Давайте порівняємо декілька відтінків. Перший – це ось цей Волі. З однієї кольорової родини. Ось цей Іксі та ось цей рожевий спробуємо. Іксі дуже схожий на батан. Порівняємо такі більш яскраві кольори. Це з Наташі Денони, а це з Sinch. Порівняємо темні. Це Sinch, а це Наташа Денона. Він трохи залип, тому що в мене мокра рука. І зелені порівняємо. Ці двоє з Sinch і з Наташі Денони. В Sinch набагато темніше, і оцей відтінок більш теплий.
З шимерів я не бачу сильно схожих відтінків. Давайте спробуємо якісь теплі. Але ні, цей взагалі як бронзовий. Цей буде занадто холодним. Да, шимери тут не дуже схожі. Хоч вони і різні саме кольорами, але мені здається, от вайбом вони дуже схожі. Взагалі мені сподобалось, що Наташа Денона, такий мейнстрімний бренд, зробив таку ризиковану палетку з яскравими кольорами. Хоч вона для мене і не ідеальна, але все одно сама ідея мені дуже сподобалася. Сподіваюсь, це відео для вас було цікавим. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.